А вот на действия НАБУ жалуется экс-нардеп Николай Мартыненко. Он даже обратился к президенту, парламенту, послам стран Большой Семерки и Европейскому Союзу. В своем письме он обвиняет НАБУ в политическом преследовании и грубом нарушении закона. Мартыненко напомнил, что в 2015 году он добровольно сложил депутатские полномочия и отказался от иммунитета. Но за 15 месяцев расследований детективы так и не нашли доказательств его противоправной деятельности. При этом не оставляют намерений, по его мнению, фальсифицировать обвинения в его адрес. Если преследования не прекратятся, бывший депутат намерен обратиться в Европейский суд по правам человека. За весь рік розслідування я всього один раз був на допиті, але пан Ситник та його заступники кожен місяць про мене говорять купу різних дурниць. Розслідування продовжується до сьогоднішнього дня, хоч за 15 місяців воно не показало абсолютно нічого. А в січні місяці цього року Солом'янський суд фактично зобов'язав НАБУ закрити справу проти мене. Але пан Ситник продовжує неадекватно на мене реагувати і дає команди своїм підлеглим фальшувати справу проти мене.